Вітаю вас! Ефір АТВ продовжить програма «СумДепу онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. У середу музей історії університету одержав унікальний подарунок – кілька фотоальбомів з родинного архіву колишнього ректора Сумського державного педагогічного інституту Федора Ялового, який керував закладом вищої освіти з 1959 по 1968 рік. Ці фотодокументи практично були врятовані на півдорозі до смітника. Випускник філологічного факультету спеціальності «Українська мова і література» 2003 року Аркадій Поважний, сусід доньки колишнього ректора Сумського пединституту Федора Ялового Зої Федорівни, яка останньою з його родини пішла життя 3 роки тому, натрапив на 5 фотоальбомів і ще цілу купу окремих фото, які ілюструють практично весь життєвий шлях Федора Михайловича. Зберіг. Довго вагався, а що ж з ними робити, планував віддати до обласного архіву, але там порадили передати до педагогічного університету. Такий же варіант порадив і товариш Аркадія, випускник 10-ї школи обласного центру Василь Коломацький, який довгий час мешкає у Канаді, а тут вирішив завітати до рідних Сум. Удвох зібрали увесь фотоскарб докупи і от вже детально роздивляються унікальні архівні фото з нинішнім ректором педагогічного університету професором Юрієм Ляним. Уродженець Дніпропетровщини у 1941 році 23-річним юнаком одержав диплом Запорізького державного педінституту у 1945-му, завершив Другу світову капітаном одного з підрозділів Ленінградського фронту, а вже потім настала черга мирної освітянської праці. Ректором Сумського педагогічного кандидат філологічних наук доцент Федір Михайлович Яловий став у 1959 році по переводу з такої ж посади у Слов'янському пединституті. Працював ректором до 1968-го, а потім 6 років очолював кафедру української літератури. До речі, саме Федір Михайлович доклав неабияких зусиль, аби кузня педагогічних кадрів Сумщини мала своє приміщення на вулиці Роменській. Передаючи університетському музею у особі його директора Ярослава Куща унікальні фото, а також особисті документи ректора Ялового, Аркадій Поважний висунув певні умови. Оформити акт прийому передачі, найцікавіші фото мають бути оцифровані і викладені у мережу інтернет, університет має забезпечити доступ до решти фотодокументів дослідникам і доглядати місце поховання Федора Ялового на міському цвинтарі. Гадаю, з жодним з цих пунктів у вдячних сумських педагогів не буде жодних проблем. Ми щиро вдячні за такий цінний подарунок, який ми сьогодні отримали від випускників нашого університету. Це документальні фотоматеріали про нашого директора і ректора Ялового Федора Михайловича. Це дуже цінно, тому що в цьому році нашому університету визначаємо 95 років. Ми готуємо книгу про наш університет, і частина цих матеріалів обов'язково війде до цієї книги. І саме головне, що наші історики, наші науковці зможуть на основі цих матеріалів дослідити діяльність і нашого ректора, і діяльність взагалі нашого університету на ті часи, коли їм керував Яловий Федір Михайлович. Хочу ще раз подякувати за ці матеріали і ті вимоги, які сьогодні висунуті по збереженню, по оформленню, по доступності цих матеріалів для широкого кола науковців, вони обов'язково будуть нами виконані. Днями викладачі кафедри спеціальної та інклюзивної освіти Навчально-наукового інституту педагогіки та психології взяли участь у роботі 5-го за ліком Міжнародного конгресу зі спеціальної педагогіки, психології і реабілітації, який відбувся на базі Національного університету Чернігівський колегіум імені Тараса Шевченка. Тема конгресу, участь у якому взяли керівники профільного міністерства Академії педагогічних наук України, провідних педагогічних закладів вищої освіти, діти з особливими потребами у освітньому просторі. Основна мета конгресу – обговорення стратегічних проблем реформування освіти дітей з особливими потребами, окреслення нових законодавчо-правових орієнтирів
презентація інноваційних освітніх технологій, роботи з особливими дітьми в загальноосвітянському просторі у контексті реалізації концепції нової української школи. Студенти 1-3 курсів спеціальності «Право» у середу побували з цікавою екскурсією в обласному управлінні патрульної поліції. Провела її старший лейтенант поліції, старший інспектор сектору зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції в Сумській області Оксана Красовська. До речі, випускниця навчально-наукового інституту фізичної культури педагогічного університету імені Макаренка 2015 року. Провела коридорами, ознайомившись зі специфікою роботи найголовніших структурних підрозділів і відділів управління, як, скажімо, той же сектор адміністративної практики, де опрацьовують постанови, оформлені патрульними поліцейськими. До уваги студентів і завідувача кафедри права та методики викладання правознавства, кандидата педагогічних наук, доцента Олени Іваній, яка і стала організатором цієї і багатьох інших цікавих екскурсій для студентів-правознавців, Оксана Красовська продемонструвала кілька сюжетів з повсякденної служби патрульних поліцейських, відзнятих як штатним оператором, так і бодікамерами на грудях співробітників управління. Цікаво, прикольно, але вельми небезпечно, враховуючи те, що у багатьох випадках поліцейським доводиться ризикувати власним життям. А от, власне, і засоби захисту, і засоби стримання можливої агресії з боку правопорушників. Бронежилети різного класу, як проти пістолетних куль, так і такі, що можуть врятувати від автоматної черги. Різноманітні щити, вага яких сягає 10-15 кілограмів. Шоломи, кайданки, вже згадані бодікамери, рації, а ще спеціальна автотехніка, яка на службі у патрульних поліцейських. Звичайно ж, подібна екскурсія – це своєрідний профорієнтаційний захід, а з іншого боку – чудова нагода ознайомитися зі специфікою роботи однієї з правоохоронних структур, де випускникам як Інституту історії та філософії, так і інших інститутів і факультетів Сумського педагогічного університету доведеться працювати по завершенні навчання. Подібні екскурсії для учнів, для студентів педагогічного університету проходять постійно, і це не останнє, сподіваюся. Стосовно того, чи є працівники патрульної поліції, які навчались педагогічного, да, є, і це приблизно 30% таких колишніх студентів, то ми будемо дуже раді бачити як студентів, так і інших студентів будь-яких вишів в нашій структурі патрульної поліції. Команда науковців СумДПУ імені Макаренка за результатами конкурсного відбору одержала право взяти участь у грантовому проєкті «Вивчай та розрізняй. Інфомедійна грамотність». Цей проєкт реалізується Радою з міжнародних наукових досліджень та обмінів IREX за підтримки посольства Великої Британії, посольства Сполучених Штатів в Україні, Міністерства освіти і науки України та Академії української преси. Проєктна група з 20 викладачів за напрямками українська мова і література, історія та мистецтво були запрошені до Києва на грандіозний освітній симпозіум «Роль освіти в епоху дезінформації та технологічного прогресу» з високим представництвом гостей і донорів, зірковими спікерами, 400 освітянами з усієї України, які представили більш ніж 80 закладів середньої і вищої освіти та інститутів підвищення кваліфікації, які провели навчання з медійної грамотності, дводенні базові тренінги для розвитку навичок критичного мислення. Команду науковців Сумського педагогічного університету очолив проректор з науково-педагогічної роботи, доктор біологічних наук, професор Віталій Шийко. Під час освітнього симпозіуму виступили президент IREX Крістін Лоард, посол Великої Британії в Україні Мелінда Сімонс, посол США в Україні Вільям Тейлор, відомі журналісти, письменники, телеведучі, які наголосили, що такі проекти спрямовані на те, щоб навчити вчителів, викладачів фільтрувати, аналізувати медіатексти, створювати якісні медіапродукти та допомагати наступному поколінню молоді здобувати навички критичного мислення. Цікава лекція на тему індустрія гостинності, види спорту, їхня роль та застосування у готельному бізнесі відбулася у рамках навчальної дисципліни «Англійська мова» для студентів 1-2 курсів спеціальності туризму. Провів її волонтер Корпусу миру Сполучених Штатів України Лоренс Кан, американський фахівець
З величезним життєвим досвідом розкрив студентам специфіку залучення гостей готельних комплексів до занять спортом. Проаналізував професійні навички та вміння фахівців сфери індустрії гостинності, ознайомив зі структурою готельного бізнесу тощо. У свою чергу студенти виступили з презентаціями-повідомленнями про різні види туризму, цікавилися проблемами розвитку туризму у таких країнах, як Сполучені Штати, Сінгапур, Китай, Філіппіни, а також думкою американського викладача з приводу розвитку зеленого туризму в Сумському регіоні тощо. Нашу сьогоднішню програму завершить інформація про події на спортивних аренах за участі студентів Сумського педагогічного. Є чудова нагода згадати магістранта Інституту фізичної культури педагогічного університету, гравця Манчестер Сіті Олександра Зінченка, який у складі національної збірної України з футболу доклав зусиль для двох вкрай важливих перемог українців у відборі на Євро-2020. Перемоги у Харкові над Литвою 2-0 і Київська над чинним чемпіоном континенту Португалією 2-1 відкрили Зінченку і його партнерам по збірній шлях до фінальної частини турніру з першого місця у групі «Бі». Після 7 турів у збірної України 19 очок, на 8 більше, аніж у португальців, і на 9, аніж у сербів, які і вестимуть між собою боротьбу за другу путівку з групи. Турнір з кросфіту «Сильні духом» з нагоди Дня захисника вітчизни відбувся у спортивному комплексі «Олімп» і зібрав учасників з фізичними вадами і ветеранів операції об'єднаних сил, які зазнали важких поранень і травм внаслідок участі у бойових діях на сході України. Асистентами-волонтерами на цих змаганнях були студенти навчально-наукового інституту фізичної культури, чемпіонка світу з жиму серед юніорок Анна Рикун і Михайло Шингерій. Саме вони допомагали учасникам долати так звану смугу перешкод з комбінації вправ на силову витривалість за мінімум відведеного на це часу. Захід об'єднав справжніх героїв, людей з незламним характером і неймовірною силою духу. Отже, черговий випуск програми «Сумдепу онлайн» добіг свого кінця. За тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій у житті Сумського педагогічного. Бувайте!